Всім смачного. Я поїв, було все дуже смачно, але я зловив себе на мислі, що я їм весь час під якийсь YouTube, під якісь відоси, і я себе просто так стримував максимально, щоб не включити телефон і не почати дивитися якийсь brain rot контент. Зазвичай я зранку п'ю каву, але кава це теж збудник дофаміну. Можна випити чай, але я зараз не дуже хочу. Це пізда. Це тільки початок першого дня. Я поїв і тепер лежу, не маю чим зайнятися. А поки що я просто лежу. Реально, і дивлюся в стіну. Саме ужасне то, що у мене СДВГ, і я постійно думаю, дуже багато думаю. Коли я дивлюсь відос, у мене це з голови все вилітає, а зараз в мене немає ніякого постороннього шуму, і я просто про все думаю. І це дуже ужасно, бро. Я не знаю через що саме, але в мене тупо нема настрою і сил щось робити. І плюс я поспав от. Ще тепер чуть проголодався. Це піздець. Нахуй я почав цей челендж.